Це проект «Живий Львів». Наша локація, твоє місто, наші розмови про твоє сьогодення. Відкрита студія і, що важливо, відверті та чесні думки та поради фахівців. Що ж, доброго дня. Сьогодні в нас в гостях Віра Проці, заступниця начальника відділу зв'язків з громадськістю, координаторка роботи шкільних офіцерів. Доброго дня. Сьогодні поговоримо про шахрайство, адже діти ростуть, і вже ці заманухи, скажімо так, в мене є цукерочка, ходи до мене, переросли діти, і зараз щось придумують нове. Хотів поговорити про ці нові шахрайства, які є в інтернеті, які чатують в наших дітей. Так, справді, наші діти зараз дуже рано звикають до гаджетів і користуються соціальними мережами, дуже рано створюють свої сторіночки і насправді забувають про те, що там чатує дуже багато небезпек. Це такі небезпеки, як шахрайство, це, можливо, може бути і сексуальне насильство в інтернеті. А так само ми говоримо про безконтактний продаж наркотичних речовин. Давайте поговоримо детальніше все ж таки про це сексуальне насильство в інтернеті. Як воно відбувається, як його розпізнати і уникнути? Перш за все, цьому треба запобігати. Батьки мають змогу встановити батьківський контроль, додаток. Він допоможе їм слідкувати за тим, як користується дитина соціальними мережами, на які сторіночки заходить, на які медіаплатформи взагалі відвідує. І це можна контролювати. Це один момент. Інший момент. Потрібно роз'яснювати дітям, підліткам, зокрема, про те, яку інформацію варто і не варто виставляти на своїх сторінках. Не потрібно виставляти надто багато особистої інформації, а також слідкувати за тим, які фотографії ви виставляєте, тому що це все-таки зберігається в мережі, і це в подальшому, можливо, може зіграти недобре з вашою репутацією. Який вік в зоні ризику? І яка інформація повинна бути закрита, яка може бути доступною? В зоні ризику – це підлітки. Це діти приблизно від 10 до 16 років. Від 10, 12 до 16 років. Ті, які найбільше цікавляться, ті, які найбільше проводять часу в соціальних мережах. І основне правило це для батьків – це обмежити час перебування в мережі. Дитина повинна мати ще інші заняття, такі як спілкування з однолітками, різні ігри, гуртки і так далі. Тобто, аби запобігти, потрібно одне з встановити програму «Батьківський контроль». Це бажано зробити, і це гарно працює. Я спілкуюся зі своїми друзями, знайомими, кажуть, що це взагалі безпроблемно, це безкоштовно можна зробити, і це справді допомагає контролювати роботу дитини в інтернеті. Зокрема, діти зараз на дистанційному навчанні багато часу проводять, і на них можуть чатувати різні небезпеки в соціальних мережах, в інтернеті. Знову ж таки, наскільки етично перевіряти батькам соціальні мережі дитини? Так, кожен має право на особисту інформацію, особистий простір. І для того, щоб, скажімо так, не перевіряти гаджети, не сидіти біля комп'ютера і дивитись там історії, на які сторіночки заходила ваша дитина, вам достатньо просто порозмовляти з дитиною, сісти з нею, переглянути ті ж сайти, запитати про якісь новинки. Діти вам розкажуть дуже багато. Бути цікавим – і цікавитись тією інформацією, якою цікавляться ваші діти. Це буде найкраще. До яких наслідків такі розваги, відвертість така в інтернеті може привести дитину? Насправді, наслідки з кіберпростору переходять у реальність. Якщо ми говоримо про насильство в соціальних мережах, наслідки і психологічні травми можуть бути у дітей. Як запобігти цьому? Перш за все, розказувати дитині про те, що не варто спілкуватися з людьми, яких ви не знаєте особисто. Якщо вже трапилась така ситуація, і дитина почувається дискомфортно, їй пропонують вислати якусь фотографію особистого змісту, потрібно робити скріншоти таких повідомлень, потрібно повідомити батьків. І батьки, якщо вважають за потрібне, не можуть справитись самі, вони повідомляють, відповідно, це поліцію, кіберполіцію, яка вже шукає зловмисників. Адже потім за ці відверті фото можна буде отримати шантаж. Саме так. Безконтактні продажі наркотиків, як це зараз відбувається? Величезна проблема. Наркотичні засоби зараз стали дуже доступними.
Їх можна замовити в інтернеті, через поштові відділення. Через поштові відділення. Їх розповсюджують закладчики в різних місцях, скидаються фотографії в телеграм-каналах, зокрема. І той, хто хоче придбати ці засоби, він отримує фотографію місця, де схована ця закладка. І таким чином шукають, споживають, на жаль. Як відбувається пошук таких псевдо? Відділ зв'язків з громадськістю створив власне з громадою Львівщини окремий проект, який називається «Стоп наркотик», а також громадська організація «Drug Hunters Львів», які мають свої телеграм-чати, де ідея така, що громада повинна спільно з поліцією протидіяти таким злочинам. Нам дуже важливо, щоб громада допомагала нам у виявленні таких правопорушників. Коли ви бачите, що невідома людина щось шукає на клумбі, десь біля підвіконників, десь біля під'їздів, фотографує це місце, обов'язково зателефонуйте на лінію 102, чи дайте нам знати анонімно через такі телеграм-канали, під'їжджає екіпаж патрульної поліції і чиняє вже всі інші дії, затримує цього зловмисника, виясняє всі обставини справи. Насправді таких затримань є дуже багато, майже щодня. Правильно я розумію схему. Ти заходиш в бот, чат-бот, так, в якомусь з соціальних мереж, замовляєш це, оплачуєш на карту, тоді ти отримуєш фото, де знаходиться, скажімо, ця закладка. Саме так. Саме так, ідеш і береш її. Тобто це майже неможливо присягти, оскільки людина вже заздалегідь це поклала, і ти, по суті, вже йдеш на готове місце. Саме так, тому і небезпечне таке розповсюдження безконтактне, тобто люди особисто не зустрічаються. І ніхто, зазвичай, визначити, власне, того, хто зробив цей злочин, досить складно, якщо не застати на місці злочину. Як боретись з тими написами за продаж і посиланнями на стінах графіті? Самі своїм прикладом показуємо, що їх варто замальовувати. Ми спільно з ОСББ, ЛКП, іншими організаціями робили замальовування таких написів. Так само, якщо ми бачимо правопорушників, які вчиняють, які здійснюють такі написи, затримуємо їх, викликаємо їхніх батьків, бо зазвичай це неповнолітні люди, які шукають легкого заробітку. Поговоримо трішки вже від соціальних мереж, перейдемо до реалій. Про небезпечні захоплені підлітки. Знаємо ці відео, які просто взірвали мережу, там, де підлітки на дахах поїздів, потягів і тому подібного. Ще рік тому був такий напрямок у молоді з екстремальних розваг, який називали зачепингом, тобто проїзд за межами вагону, і діти, підлітки, проїжджаючи таким чином, робили собі там круті селфі, збирали лайки, але це насправді є дуже небезпечним, це є небезпечним для життя, для здоров'я, і ці лайки в соціальних мережах, вони точно цього не варті. Тут є проблема в тому, що ми забороняємо дітям такі речі. І, звісно, це правильно, але просто забороняти вже не працює. По-перше, забороняючи будь-яку річ підлітку, ви викличете однозначну реакцію, що він ще більше захоче це спробувати. Тому, якщо ви вже забороняєте, давайте альтернативу. Якщо тобі подобаються екстремальні види спорту, можна піти на різні гуртки, де працюють фахівці, де є тренер, де навчать тебе це робити безпечно. Те саме стосується закинутих будівель, ігри на дахах багатоповерхівок. Дуже часто закінчуються трагічно такі ігри. Тому, якщо ваша дитина потребує цього адреналіну, вона є дуже активною, залучайте її до якихось видів спорту, до якихось гуртків, секцій. Це буде правильно. Що ще входить в цей перелік екстремальних захоплень підлітків? Або й батьки зараз просто знали, чого можна очікувати від своєї дитини. Ну, ми так само говоримо про те, що іноді діти граються в такі ігри на залізничному полотні, коли ставлять певні предмети на рельси, щоб потяг там проїхав, або самі дочікуються до останнього моменту, коли проїжджає потяг. Ну, це дуже небезпечно, вкрай небезпечно. Якщо вже є така ситуація, що вашій дитині щодня потрібно перейти залізничну колію, то робити це у встановлених місцях,
Заборонені будь-які ігри на залізничному полотні, це однозначно. І ні в якому разі не переходити залізницю в навушниках, говорячи по телефону, щоб можна просто не почути сигналів, які подаються. Щодо статистики ДТП за участю дітей, чи зросла вона, якою вона є від початку року? Від початку року у нас сталося 128 ДТП за участю дітей. У нас шестеро дітей загинуло в таких дорожньо-транспортних пригодах. Також 113, наскільки я пригадую, травмованих дітей. В транспортному засобі може бути кілька дітей. Не одна дитина, а кілька. Це і ми тут враховуємо і пішоходів, і пасажирів. Якщо дитина пасажир, вона повинна бути пристібнутою чи перебувати у спеціальному кріслі. Якщо це пішохід дитина, обов'язково вона повинна знати правила переходу пішохідних переходів, керуватися світлофорами і пам'ятати про те, що вона повинна бути помітною на дорозі, особливо в темну пору доби. Чи при недостатній видимості. Про це повинні подбати батьки. Це світловідбиваючі елементи, різноманітні, на рюкзачках, різні флікери, на кросівочках можуть бути такі елементи, що завгодно, що допоможе водієві бачити вашу дитину здалеку, яка переходить дорогу. Щодо речей, які відволікають дитину від дороги? Речі – це ті ж самі гаджети. Найчастіше це гаджети, коли дитина переглядає якесь відео чи розмовляє по телефону і не звертає увагу на інших учасників дорожнього руху. І що важливо, обов'язково пояснюйте, що дитина – це учасник дорожнього руху повноцінний. Вона має певні права, звісно, але і обов'язки. Лише теоретично проводити з дитиною навчання, як потрібно робити, це правильно, але закріплюйте цей матеріал на практиці. А ще краще власним прикладом показуйте, як це правильно робити. Дуже часто ми бачимо, патрулюючи на вулицях, як дорослі люди тягнуть за руку дитину, перебігаючи вулицю на червоний сигнал світлофора. Ну, це найгірше, що ви можете зробити для того, щоб там точно таким чином ви дитину не навчити. Ще змалечко нас батьки вчать на зелене світло, переходити дорогу саме на пішохідних переходах. Чи діють зараз такі роз'яснення, адже ми бачимо таку сумну статистику, і чи дослуховуються до того діти, як правильно доносити інформацію, що це їхнє життя і їхня безпека? Діти дослуховуються, звісно. Таку роботу проводять і шкільні офіцери майже щодня, а зараз це і онлайн-зустрічі, так як цього вимагає час. Так само таку роботу проводять інспектори ювенальної превенції. Теорія лише закріплена на практиці. Приходячи в навчальний заклад, ми не лише роз'яснюємо, ми робимо такі ситуативні задачки і показуємо, як це робити правильно. Виходимо на дорогу і переходимо її кілька разів. Як побороти проблему розпиття алкогольних напоїв серед підлітків ще й в громадських місцях або просто вже само по собі розпивання алкогольних напоїв підлітками – це вже порушення, правильно? Це вже небезпечно. Як з цим боротись? Підлітки, які розпивають алкогольні напої, вони таким чином намагаються продемонструвати про те, що вони вже дорослі, і, можливо, заповнити якісь свої потреби. Поговоріть з своїми дітьми, які, власне, у них є потреби, що вони таким чином заповнюють якісь свої, можливо, невдоволення. Все-таки алкоголь – це вибір дорослих людей, і так само ми проводимо роботу з продавцями. В алкомаркетах, які повинні дотримуватися правил не продавати алкогольні напої неповнолітнім. Немає слабоалкогольних чи там сильноалкогольних. Будь-який алкогольний напій заборонений для підлітків. Проводиться робота з такими підлітками. Однак, якщо вже трапилась така ситуація, то батьки повинні знати, що до 16 років відповідальність за своїх дітей будуть нести вони згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Який це штраф? Який штраф батькам, який штраф зловісним продавцям цих алкогольних напоїв? Це стаття 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і штраф сягає від 850 гривень. Початковий штраф – 850 гривень на батьків. Якщо ми говоримо про продавців чи про власників, там вже більші штрафи і притягаємо до відповідальності або продавця, або власника такого магазину. Не хотіли згадувати історію, знаємо сумні історії з хлопчиком, який став жертвою насильства. Хотів трішки детальніше поговорити про те, як захиститись дитині
в екстрених ситуаціях? Дитина повинна знати, куди вона може, до кого вона може звернутися, і, можливо, куди вона може зателефонувати в якійсь екстреній ситуації. Вона повинна знати номери екстрених служб, куди вона може зателефонувати, і вона повинна вміти це зробити правильно, тому що в критичній ситуації нам дуже важко зібратися і важко пояснити. Іноді дитина не може пояснити, де саме вона знаходиться, біля якої будівлі, іноді навіть забуває своє прізвище. Тут потрібно пояснити і показати дитині, як це правильно робити. Інший момент, дитина повинна знати, до кого звернутися. Якщо раптом за тобою, припустимо, біжать, ти повинен так само тікати, і куди ти можеш забігти? Ти можеш забігти в аптеку, ти можеш забігти в супермаркет, ти можеш звернутися до працівника поліції, до працівника муніципальної варти або до іншої дорослої людини, яку ти бачиш. Давайте зараз ми побудуємо правильний діалог, що повинна сказати дитина, ну, загально прийняті норми, так? Коли він попав в екстрену ситуацію, які інформації він повинен надати, аби швидко його знайшли, скажімо так. Інформація. Як звати дитину? Скільки їй років? Тобто я телефоную. Доброго дня. Так, доброго дня. Мене що звати у вас так, трапилось? То? Так. Оператор на лінії 102, ну, чує вже, що це дитина, запитує, скільки років, як звати, що саме трапилось і де ця дитина знаходиться. Не всі діти знають назви вулиць, і іноді це важко пояснити чи побачити, але дитина може назвати ті будівлі, які вона бачить навколо себе. І чітко сказати, що з нею відбувається. В цей час ні в якому разі не класти трубку, поки з тобою розмовляє оператор на лінії 102, який буде допомагати тобі діяти. Правильно. Чи залишитися на місці, чи відійти у безпечне місце і дочекатися приїзду екіпажу патрульної поліції. Які найчастіше це випадки, викликані, які випадки, виїжджає патрульна? Випадки насправді різні. Діти звертаються і з приводу домашнього насильства. Діти звертаються у випадку небезпеки, коли їх хтось переслідує. Дуже часто діти звертаються з приводу крадіжок, особливо там мобільних телефонів чи інших дрібних, але цінних речей. З приводу домашнього насильства, наскільки зараз ця тенденція зросла, коли діти стають жертвами, спостерігачами, жертвами домашнього насильства в сім'ї? Будь-яка дитина, яка стала, скажімо так, свідком домашнього насильства, визнається жертвою домашнього насильства. Це відбувається часто. І дуже добре, що до нас звертаються діти. Так само існують національні гарячі лінії, куди діти можуть зателефонувати перед тим, припустимо, як телефонувати в поліцію. Якщо вони хочуть справді порозмовляти з фаховим психологом чи соціальним працівником, який роз'яснить дитині, що таке, що власне таке насильство, і допоможе скерувати цю дитину до відповідних служб. Також хотів зачепити профілактику батьків. Як спілкуються з батьками в разі таких дій, коли їхня дитина порушник, чи коли батьки, знову ж таки, непорозуміння, і діти за цим спостерігають, за сварками? Шкільні офіцери поліції якраз покликані для того, щоб вирішувати конфлікти мирним шляхом. Наприклад, в шкільному середовищі, на батьківських зборах, а також просто на зустрічах з батьками, де роз'яснюються їхні права, їхні обов'язки по вихованню дітей і як вони мають діяти в складних ситуаціях і куди звертатися. Така робота проводиться постійно. Також батьки до нас часто звертаються на нашу сторіночку в Фейсбуці і просять про зустріч. Відбувається зустріч, знову ж таки, ще бувають зустрічі з ініціативи батьків? Так, дуже часто. Найчастіше це з ініціативи батьків. Аби поспілкуватися з їхньою дитиною чи з батьками поспілкувати? Ми зазвичай спілкуємося і з дитиною, і з батьками. Тому що обов'язок покладений на батьків по вихованню дитини. Але дуже часто, тобто 80% того, як дитина поводиться, це вона повторює поведінку батьків. Відповідно, робота має проводитись як з батьками, так і з дітьми паралельно. Які найчастіше, скажімо так, тяжкі злочини і чи ведеться статистика таких тяжких злочинів, вчинених саме дітьми до 16 років? Кримінальні злочини стосовно дітей – це втягування їх в заняття проституцією, розпивання алкогольних напоїв, в заняття жебрацтвом, втягування в азартні ігри.
За цією статистикою потрібно звернутися в головне управління Національної поліції, але звичайно, що статистика сумна, і цьому треба з цим треба працювати. І цьому потрібно запобігати. І так само дуже в цьому може нам допомогти громадськість, яка бачить на вулиці дітей, які жебракують. Потрібно зателефонувати на лінію 102, або як мінімум почати спілкуватися з цією дитиною, чому саме вона тут перебуває без нагляду дорослих. Це зазвичай досить малолітні діти у віці там 5-8 років, особливо коли це період навчання, шкільних занять, дитина перебуває на вулиці без нагляду дорослих. Значить, що з цією дитиною від Бувається. Потрібно зателефонувати чи в службу у справах дітей, в соціальні служби, куди завгодно, на гарячу лінію міста, для того, щоб відповідні служби виїхали, відреагували, знайшли батьків чи осіб, які замінюють цих батьків, і відповідно при необхідності помістили цю дитину у відповідний заклад тимчасово до вияснення обставин. Наскільки чи збільшилась кількість викликів, скажімо так, на домашнє насильство під час карантину? Викликів самих фактів вчинення домашнього насильства не збільшилося. Ми отримуємо багато викликів, які звучать як домашнє насильство, чи насильство в сім'ї, чи конфлікт в сім'ї і так далі. Але вже по приїзду екіпажу патрульної поліції чи спеціального підрозділу так званої Поліни, вони визначають на місці, це справді факт вчинення домашнього насильства, чи це просто одноразовий конфлікт. Зникнення дітей. Чи побільшало також зникнення дітей, чи навпаки, діти більше тримаються вдома? Зникнення дітей не побільшало, але на сьогоднішній момент усі діти у нас розшукані, і зазвичай ми розшукуємо дітей до однієї доби. Чому діти тікають з дому? Адже ці гори-ігри вже закінчились, мені здається. Тікають з різних причин. Зазвичай це конфлікти в родині, конфлікти в сім'ї, якісь непорозуміння. Коли дитина просто не бачить іншого виходу, як, можливо, продемонструвати таким чином якийсь протест, і я піду з дому, ви будете мене шукати, ви будете шкодувати про це, продемонструвати якісь такі моменти, коли за ним будуть... Коли його будуть розшукувати, коли буде привертатися увага до особистості цієї дитини. Ще про трішки про обов'язки шкільних офіцерів та їхнє покликання, сама мета. Яку роботу проводите? Що входить в обов'язки шкільних офіцерів? Шкільні офіцери – це атестовані працівники патрульної поліції, які пройшли спеціальне навчання. Школа і поліція, у нас є відповідні підручники, методичні рекомендації. Шкільні офіцери точно знають, як працювати зі шкільною громадою. Це мається на увазі як діти, так і їхні батьки, також адміністрація навчальних закладів. Вони покликані для того, щоб врегульовувати конфлікти мирним шляхом на початковому етапі. І для проведення превентивної роботи в навчальних закладах. Яку зараз інформацію потребують діти? Що зараз найважливіше потрібно їм доносити? Найважливіше, основне, що потрібно доносити дітям, це те, що безпека – це їхня особиста відповідальність в першу чергу. Доносити їм інформацію про те, які небезпеки чатують і як з ними боротися. Ми обов'язково говоримо про безпеку на вулиці, про безпеку вдома, про безпеку в громадських місцях, про безпеку перебуваючи на якихось масових заходах і так далі. Також телефонні афери і псевдовиклики. Знаємо ситуацію минулих років, коли дуже багато мінувалися торгових центрів і закладів, шкіл. Чи є зараз така статистика? Щось мінується? Останнім часом не було таких викликів, але справді під час навчального періоду, минулого року, був у нас такий виклик про замінування від школярів. Їх дуже швидко розшукали, притягнули до відповідальності їхніх батьків, проведена робота, причому проведена робота була зразу у всіх навчальних закладах. Діти граються,
Тобто це незнання, брак досвіду життєвого, незнання законодавства, забагато вільного часу, недогляд дорослих. І таким чином відбуваються такі правопорушення. Вже на завершення хотів би так підсумувати трішки нашу розмову про те, що варто пам'ятати батькам зараз і як їм донести інформацію, аби дитина змогла себе захистити. Також хоча б ви нагадали все ж таки про дотримання правил поводження на дорозі. І основні меседжі такі по безпеці, аби діти поводились, аби діти могли себе захистити. Перш за все, культуру безпечної поведінки ви повинні демонструвати власним прикладом для своїх дітей. Тому що обов'язок по вихованню дітей державою покладається в першу чергу на сім'ю, як на батька, так і на маму, в рівних частинах, незалежно від того, проживають батьки разом чи окремо. Це однозначно. Першу інформацію дитина бере вдома. Розмовляйте зі своєю дитиною, проводьте багато часу разом і на прикладі демонструйте, як правильно поводитись безпечно. Так само ви можете переглядати соціальні ролики, повчальні і запитувати дитину, чи правильно поводиться головний герой і як саме він би міг зробити і що би він міг зробити для того, щоб убезпечити себе. Щодо правил поведінки на дорозі, дитина – учасник, повноцінний учасник дорожнього руху. Переходити в встановлених місцях, переходити без навушників, без гаджетів в руках, слідкувати за дорожньою обстановкою, бути помітним на дорозі. Це однозначно. Одягати світловідбиваючі, світлоповертаючі елементи. Так само повертаючись до велосипедистів, яких у нас багато, слідкувати за технічною справністю свого транспортного засобу, позначати себе на дорозі, пам'ятати, що лише з 14-річного віку можна виїжджати на дорогу. Те саме водії скутерів, яких у нас багато. Скутерист повинен мати посвідчення категорії А1. Транспортний засіб так само повинен бути обладнаний. Скутерист повинен мати шолом обов'язково. І батьки, перед тим, як ваша дитина виходить чи виїжджає на дорогу, переконайтеся в тому, що вона знає елементарні правила дорожнього руху. Це збереже їхнє життя, здоров'я. І насправді від дорослих багато залежить в тому, як поводить себе дитина. Що ж, дякую. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Віра Проці, заступниця начальника відділу зв'язків з громадськістю, координаторка роботи шкільних офіцерів. Говорили ми про безпеку дітей. Я дякую вам. Дякую.